Діагноз мієліт спинного мозку запоріжцю Михайлу Чечелю поставили 17 років тому, коли він повернувся з відрядження до Кенії. В африканській країні хлопцеві раптом стало зле, і з того часу стан його здоров'я тільки погіршувався. Відтоді Михайло пересувається на візку. Каже, розраховували з дружиною, що зможуть разом із іншими відвідувати відремонтований влітку правобережний пляж. Однак зрозуміли, що помилилися. Встановлений для людей із інвалідністю підйомний кран невдовзі демонтували, адже його технічний стан не відповідав вимогам. І тепер, каже Михайло, можна хіба що милуватися мальовничими дніпровськими краєвидами. Між тим, Запорізька міська рада на реконструкцію пляжу витратила близько 60 мільйонів бюджетних коштів. Не завжди треба робити підйомник. Можна обійтись і більш безпечнішими та простими речами, такими як пандус. Він і більш довговічний, простіший в виконанні. Ось. І саме головне, подальша експлуатація – це майже безкоштовно того пандусу. Зробили для нас, але без нас, а тому належної зони відпочинку для людей із інвалідністю так і не створили, підтвердила подруга родини Чечелів Ірина Петровська. 20 років тому жінка впала з коня і отримала травму спинного мозку. Відтоді також пересувається на візку. В цій стороні пляжа у цій частині пляжу є пандус, яким можна спуститися, але він не відповідає нормам ДБН, тому що надто крутий. Людина зі здоровими руками зможе на нього піднятися, а той, у кого руки слабкі, без допомоги ніяк. Бажано, щоб все роздягальня, душ, альтанка, туалет було в одному місці. А якби закупили ще й візок для купання, як у Приморську, було б зовсім добре. У середині серпня Ірина Петровська взяла участь у презентації інклюзивної локації на центральному міському пляжі у Приморську Запорізької області. Тоді для запрошених гостей розгорнули мобільний дерев'яний настил. І дехто з учасників заходу на спеціальному візку для купання вперше у житті заїхав у морську воду. Інклюзивна локація – частина проєкту «Безпечне узбережжя Приморська» у рамках програми ООН при фінансовій підтримці Королівства Нідерландів. Програму реалізують місцеві громадські діячі та рятувальники. Забезпечують людям із особливими потребами відпочинок на Азовському узбережжі. Хлопці зустрічають, надають візок для купання для людей з інвалідністю. І по цій дорожці людина може купатися в морі, а потім відпочити в альтанці. В оксамитовий сезон на Азовське узбережжя зі Львова разом зі своїми батьками вдруге приїхав 14-річний Віталій. У підлітка ДЦП. Мати розповіла, уподобали цей затишний куточок півдня, коли помітили, як позитивно вплинув на сина відпочинок на теплому морі торік. Зараз приємно здивовані турботою краян про людей із інвалідністю. Дитина в нас інвалід першої групи, і ми спеціально обирали таке місце спокійне, щоб можна було з ним відпочити, щоб він оздоровився, гарне море. На пляжі створили навіть умови для того, щоб можна було заїхати сюди коляскою, бо дуже важко заїхати сюди коляскою на пляж по піску. Тобі море понравилось? Да. А що понравилось більше всього? Дуже. Нині приморці працюють над завершенням проєкту. Планують до наступного курортного сезону добудувати на інклюзивному майданчику роздягальню, туалет та душову кабінку. А довести до моря людину на візку допомагає спеціальний автомобіль, придбаний торік місцевою службою соцзахисту. Відтоді машина здійснила для людей із інвалідністю більше сотні виїздів. Це до поштового відділення, оформлення пенсії, відвідування лікарні. Вони мають можливість купатися в морі. Загалом на кількох курортах Запорізької області цьогоріч почали зводити інклюзивні майданчики. Натомість у Запоріжжі чіткої готовності доводити до ладу інклюзивний майданчик на реконструйованому правобережному пляжі ні подружжя Чечелів, ні Ірина Петровська так і не побачили. У серпні відбулась зустріч запоріжців із представниками управління капітального будівництва Запорізької міської ради. Обговорили недоліки пляжної інфраструктури, повідомив журналістам Суспільного голова Дніпровської райадміністрації Віталій Змій. Ми ходили по пляжу і там на місці показували, як воно повинно працювати і чому не працює як слід, як зручно людям із обмеженими можливостями братися за ручку, як все відкривається і закривається. Нас вислухали, а чи візьмуться доробити майданчик? Подивимось.
Можна зробити з тієї сторони нормальний пандус. Можна ось там зробити пандус із плавними переходами і майданчиками для перепочинку. Ними можна буде спускатися до цього причальчику, на якому ввечері приємно посидіти. А від причала зробити доріжку до альтанки і до води. Тоді після купання у річці можна буде піднятися, помитися, перевдягнутися, сісти на свій візок. По-перше, треба радити з такими, як ми, людьми. Залюбки можемо приїхати і порекомендувати, як це зробити. Ну, давайте трошки спілкуватись разом, радитись, визначати, як краще зробити, щоб було для всіх. Створений при Запорізькій облдержадміністрації комітет доступності може довести до відома чиновників, які потреби людей на візку залишаються нереалізованими, повідомив голова комітету Олександр Белим. По правобережному пляжу я знаю, що там є питання, але на комітеті доступності це питання не розглядав. Громадські організації інвалідів, якщо у них є якась потреба, вони можуть поставити питання, в тому числі і на засіданні обласного комітету доступності. А поки наші герої не полишають сподівань на добудову на правобережному пляжі локації для маломобільних груп населення, відповідно раніше заявленим гаслам. Цей відпочинок для всіх. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.